Трудилися, не покладаючи рук, у суботу і мешканці Волошиська. Як робили райцентр ошатним та зеленим, бачили наші журналісти. Напередодні великодніх свят подоляни дбають про благоустрій не лише власних помешкань, а й про рідне місто. Більше місяця жителі Волошиська проводили благоустрій свого району. Ця традиція триває вже декілька років. Цьогоріч вона набула неабиякого масштабу. Вже стало доброю традицією напередодні Великодніх свят приводити в порядок територію, де мешкаємо, де живемо, де працюємо, навчаємося. Очищені всі кладовища, розчищено 43 кілометри траси М-12, проведено благоустрій всіх населених пунктах, парків, скверів, прилеглих територій, закладів освіти, культури, медицини. Завершальним етапом підготовки до Великодніх свята з нагоди Всеукраїнського суботника стала висадка дерев. Так як сьогодні Всеукраїнський суботник, ми вирішили також не стояти осторонь від цієї акції. І в місті Хмельницькому, в мікрорайоні Озерна, поблизу озера, і вже в місті Волочиську сьогодні було от висаджено в Хмельницькому 120 саджанців, якщо я не помиляюсь, і тут близько 200. І я гадаю, що така акція потрібна в першу чергу для того, щоб озеленити нашу Україну, наші рідні місця, де ростуть наші діти, адже ліс – це легені планети в першу чергу, а друге, що так як сьогодні нелегкі часи, в принципі, така згрупованість людей, вона дуже зближує. І ми знаємо, що ми працюємо на спільне майбутнє і робимо добру справу. Незважаючи на холодну та дощову погоду, охочих залишити після себе добрий слід зібралось чимало. Посмішки жителів міста розігнали дощ і всі дружно почали висаджувати сквер. Та найголовніше, такі заходи об'єднують людей у такий важкий для нашої країни час. Скажу вам відверто, що показала сама ось присутність ось цих людей, що ці акції потрібні, бо вони не просто гуртують людей, а вони показують свідомість, високу свідомість людей. Вже по цьому тільки, що стільки тут зібралося народу, це вже говорить про те, що ми разом, що ми працюємо на благо нашої держави і на благо нашого міста. Це ще один крок до тих всіх позитивних справ, які робляться в нашому районі, в Хмельницькому районі, робляться для блага громади, для блага народу. Саме в такий зараз саме непростий час треба об'єднуватися. Проте посадити дерево – половина справи. Плекати молоде деревце та зберегти його для нащадків у наш час дуже важко, адже ми зовсім не бережемо те, що маємо. І з кожним роком забуваємо про такі цінності. Тому виховувати в собі любов до навколишнього середовища та рідного краю потрібно з дитинства. Якщо дитина приймала участь в посадці цього дерева, вона ніколи в житті його не зломить. Якщо дитинка ще тримала це деревцятко в ручках, ставила його, підливала, і після того вона з мамою своєю чи з батьком прийде декілька разів, підлиє це дерево, буде спостерігати, як це деревцятко росте, вона ніколи в житті не дозволить собі і своїм друзям скаже, що ламати дерево не можна. І, звичайно, ми говоримо сьогодні, нам потрібна Європа. Європа починається з нас. Якщо кожен з нас зробить якусь добру справу і буде намагатися створювати навколо себе тільки добре і позитивне, тоді ми будемо набагато краще жити. Тому разом з дорослими з великим задоволенням працювали й діти. Я сьогодні стату посадила дві яблуні, щоб було гарно і щоб було чисто. Я з мамою і з татом посадили дерево, яблуню і сосну, щоб місто наше було чистішим і гарнішим, щоб я міг з сестричкою піти і погуляти сюди і поїсти яблук. Ми сьогодні з татом посадили 5 дерев, щоб наше місто було гарне і чисте. Кожен з нас повинен усвідомлювати, що обличчя нашого рідного міста залежить тільки від нас самих, від нашої поваги до самих себе та до свого краю.